А тут є хороші і погані новини. Перша новина, а кожен сам собі визначить, в чому є хороша, в чому є погана. Це те, що розмінною монетою ми не станемо, бо в нас нема критичної залежності від жодного з цих суб'єктів, такої, щоб вони могли нас розміняти. Але інша сторона, в нас є залежність в цілому від ситуації, тому розмінною монетою ми не станемо, але нас лихоманитимуть відповідно із тією амплітудою, з якою всю цю ситуацію і конструкцію також буде розносити в різні боки. Ми, безперечно, в російсько-українській війні залежні від загального геополітичного контексту. Як на мене, це перша глокальна війна російсько-українська, бо вона дуже локалізована, вона не розповзлася до глобальної. Росія переоцінила власні можливості, недооцінила українське, але вона є наслідком глобальних деструктивних процесів, і ця війна впливає на глобальні процеси, на глобальний світоустрій, міжнародну систему безпеки колективної і багато іншого. Тож в цій війні вирішується буквально те, в якому світі ми будемо жити. І сам плин російсько-української війни наближає світ, в якому панує велике геополітичне сафарі. Ми бачимо, як в інших конфліктах відбувалися ескалації на цьому тлі, які практики у світовій політиці, зокрема силові і провокативні, почали виходити на перший план. Без російської агресії не було би погроз Гренландії, не було би активізації на Близькому Сході, не було би морських баталій, які ми спостерігали знову ж таки в Перській затоці і Амурській затоці, і багато чого іншого, доходячи до Тайваня, Китаю з Китаєм і Тайванською протокою до півночі, до використання міжнародних майданчиків і організацій. Ця війна глокальна. Всі сторони наразі набирають карти в руки, якщо говорити мовою Трампа. Якщо відійти від метафори, то підіймають ставки, бо Китай готується до зустрічі з Сполученими Штатами, і використання цієї зустрічі не як інструменту для домовитися зі Штатами, а як інструменту виграшу Сполучених Штатів і посилення своєї геополітичної впливовості. Сполучені Штати хочуть зустрітися з Китаєм і домовитись про правила гри, примусити Китай до того, щоб Китай визнав перші Сполучених Штатів. Ну, так Трамп хотів би. Сполучені Штати намагаються взяти під контроль видобуток нафти світовий, звідсиля Венесуела, звідсиля Іран, звідси така активна дипломатія і робота Сполучених Штатів з країнами Перської затоки. Трамп реально намагається знизити. Обвалити не вдалося і не вдасться. Ми про це і з тобою, Бориславе, говорили і в багатьох ефірах до того, що до приходу Трампа я пояснював, що неможливо, просто технічно неможливо обвалити ціни на нафту наразі до того рівня, який там розповідали, що да от він зараз до 20, до 30 доларів за барель обвалить. Нічого подібного. Це просто неможливо, виходячи з собівартості в Перській затоці, з багатьох факторів. Але знижувати ціну він може. І друге, він хоче взяти логістичні шляхи під контроль для того, щоб нафта і енергоносії залежали від американської політичної волі. Бо Китай, в свою чергу, по-перше, взяв під контроль рідкоземельні метали, по-друге, взяв за логістичне горло експорт чіпів і високотехнологічної продукції. Зокрема, це про Тайвань, до того пам'ятаємо Сінгапур, події і Гонконг тощо. Китай методично на цьому полі працював. Ну, по рідкоземельних металах тут навіть розповідати не буду, і так все зрозуміло, і відомо, хто хоче, може подивитися. І намагався, і в принципі вдало, заходити в різні регіони з великими логістичними проектами, розширюючи і беручи під контроль логістичні шляхи, для того, щоб з'єднати себе як фабрику по виробництву товарів з ключовими ринками збуту, забезпечивши стабільні ланцюжки цих пересування товарів. І от в цьому зараз битва. Чому Китай пропонує взяти порти, верніше, як пропонує, він ставить їх як ціну своєї конструктивності. Зокрема, пропонуючи себе як фактор безпеки Європи, як країну, яка визнає Європу геополітичним суб'єктом, буде домовлятися з Європою колективною, зокрема по російсько-українській війні. Все це в контексті Сполучених Штатів відбувається. Європа Китаю потрібна як сама по собі, з одного боку, але ще більше вона їм потрібна як не союзник Сполучених Штатів. Сполучені Штати
Європу активно втрачають, і зараз зрозуміли, які це катастрофічні наслідки для них може мати, тому Рубіо саме з такою промовою поїхав в Мюнхен. І ціла низка кроків зараз адміністрації Трампа робиться для того, щоб знайти точки дотику з європейцями, навіть не дивлячись на те, що їм це дуже як не хочеться робити в Штатах, і вони все одно намагаються це робити з обраними європейцями, праворадикальними, наприклад, ізоляціоністами, якими їм це зручніше робити. Росія продовжує воювати, і Путін намагається в цій ситуації ще розширити для себе поле маневру, щоб тисками не сильно стисло, бо стискає йому не тільки геополітичні амбіції, але вже стискає економіку, причому саме там, де яйце Кащеєва. Не знаю, чи голка в ньому, чи не голка, але ліщата його стискають непогано, і це лежить в площині саме економіки. Для Путіна є вікно до зустрічі Сі Цзіньпіна з Трампом для того, щоб проявити більшу строптивість. Китай явно, це видно зараз зі зміни риторики і дій, наприклад, Росії по Кубі. За останній місяць отримав Путін від Китая певний додатковий люфт і простір для того, щоб позагравати і попіднімати ставки. Україна ж вистояла ключовий натиск Сполучених Штатів з тим, щоб нас примусити до фактично обмеженої капітуляції перед Росією, вирішити за наш рахунок своє геополітичне питання з Сполученими Штатами. Зараз вже Вітков перейшов до не тиску, а пропозицій і намагання підкупити Україну. А давайте там великі будуть зони розвитку, а ми от такі гроші вільємо. Зараз вже навіть кулуарно пішла мова про те, що ми, може, навіть миротворців розмістимо під егідою Сполучених Штатів. Ну, це, мабуть, вони під Раду миру думають, які механізми задіяти, якщо Україна вийде з території Донеччини і Луганщини. Вони абсолютно тупо і вперто повірили в цю казку Путіна про те, що от якщо вийде Україна з територій, то війна закінчиться. Вони реально повірили, що це війна за території, ігноруючи реальність. Звідсиля бачимо такі заяви з боку України і дії делегації українських на різних майданчиках, бо зараз Україна намагається на різних майданчиках грати одночасно. Тож, говорячи про заручників, так, ми заручники стану загальносвітової політики. Так, ми серйозно залежні від геополітичних конструкцій, які на наших очах зараз намагаються зліпити, але не зліплять, бо світ далі сиплеться, і тільки транзитні якісь конструкції поки що можливі. Але ми не є вже розмінною монетою, якою можна розплатитися в один чи інший бік. Хоча дехто може ще мати такі ілюзії і пробувати це зробити, але не вдасться. Ну, давай подивимось, бо Володимир Олександрович вірить, що все в нього вдасться. І навіть зустріч відбудеться. Я, до речі, сьогодні забився на пляшку рома, що зустріч на 3 найближчим часом не відбудеться. А людина каже: дивись, ну ти бачив, який він впевнений. Я кажу: ти і про 3000 ракет впевнено казав, і про багато чого ще інше. І казав, що до кінця року ми точно закінчимо війну. Єдине, що казав, він це в 25-му році. І теж дуже впевнено. Тому що гарний актор по Сомерсету моєму вміє тримати не тільки паузу, пам'ятаєш, Доріс, тримайте паузу. Більше актор, тим більше пауза. А ще й вміє переконувати публіку. От це в нього є. Він свою публіку може переконати. Не дуже освічено, не дуже розумно, але може. В будь-якому випадку зараз він зробив нову заяву. Володимир Олександрович сказав: мир, не так, ні, мир може настати до осені, коли США будуть проміжні вибори. Це заява Зеленського. Скажи мені, будь ласка, це чергова морква для Віслюка, яку вішають перед Віслюком, щоб він йшов далі? Чи це єдиний план Зеленського, і він на нього справді надіється? При цьому командувач Національної гвардії України Півненко заявив, той, який сказав декілька тижнів тому, що ми будемо воювати стільки, скільки потрібно. А зараз він сказав. І це підхватили BBC, Deutsche Welle, всі західні ЗМІ. Тож казав він це навіть не для України, ми це розуміємо. Кожна війна має свій фінал. Завершиться і ця. Але крапку в ній поставлять саме політичне рішення.
Скажи мені, будь ласка, якщо військові роблять подібні заяви, а президент робить таку заяву, то про що все це говорить? Це морква, чи ми напередодні чогось? Та ні, не напередодні ми нічого. Ну, слухай, тут все, О, по-моєму, дуже просто і зрозуміло. Заяви це робить, ну, як на мене, принаймні, може забитися. До речі, я доєднуюсь до твоєї думки, що ніякої зустрічі на трьох не буде найближчим часом. Вона просто я неможлива. Ромом з тобою ділитися не буду. Ну, жарт, буду, звісно, буду. Але людина була так впевнена, що я стримувався, щоб не підняти ставку до 2 пляшок. Але потім зрозумів, це дуже некоректно роздівати людину. Але це ж Треба було 2 пляшки. Треба було 2 пляшки, бо хтось мені за вибори ще стерчить пляшку але в там віскар, 25-му році. там без питань. Віскарить я повинен. Да. Повертаємось від теми лудоманії алкогольної до геополітики і російсько-української війни. Я думаю, що Зеленський цим намагається розтягнути порядок денний Трампа, в якому він каже, за місяць мають бути результати. До цього було там 2-3 тижні, тепер місяць. Ну, якось цикл, хоч щось цікаве з'являється, цикл тепер інакше в нього. Але розтягнути до виборів проміжкових, говорячи про те, що Штати сильніші, ніж вони самі про себе думають, і що от там вікно можливостей є, натякаючи на те, що якщо Штати, і там прямо говорять про те, що у Штатів є механізми тиску і примусу Росії. І таким чином він фактично натякає на те, що рішення проблеми воно лежить в тому, щоб задіяти механізми тиску, і тоді, десь осінню під вибори, Трамп може отримати для себе реальну перемогу, з якою піти на вибори. Бо намагання примусити Україну вони є безперспективними. Це ж все відбулося одразу після розмови з Трампом. Півгодинна розмова, в якій Трамп сказав про те, що він хоче за місяць закінчити, і він вважає, що Україні треба піти зайняти конструктивну позицію в частині території, чи якось так там було сформульовано. Коротше, перекладаючи з дипломатичної мови, Україні треба вийти з Донецької Луганської області. А Україна заявила устами Зеленського, що ні, це навіть не розглядається питання виходу з територій. Крапка. І після цього Зеленський говорить про те, що от є можливість закінчити війну, дійсно, але от там осінь і тиснучи на Росію. І тоді у Трампа може бути велика електоральна перемога. За інших обставин перемоги ніякої електоральної не буде. Тому тут, як на мене, все достатньо просто і зрозуміло. А Півненко, тут же ж нічого нового. Дійсно, будь-які війни вони закінчуються так чи інакше підписанням якоїсь угоди, бо до того вони тривають. Просто що вони можуть закінчитися воєнним шляхом неформально. Наприклад, війна між Японією і Росією після Другої світової війни вона до сих пір формально не підписана і завершення. Формально вони знаходяться ледь не в стані війни, якщо вже так. Принаймні не в стані миру. Мирний договір не підписаний. Тому і в цьому випадку з Росією в нас не перший, навіть вже не 5-й, і навіть не 13-й, якщо вже так по-серйозному говорити, рік війни. Бо куди віднести Двіж чи Мішковщину? Куди відвести Тузлу, багато інших епізодів, причому як за Путіна, так за Єльцина, або взагалі там в сивину піти початку 20-го століття. Хто Леонтовича вбив, хто інших вбивав українських діячів початку 20-го століття, хто розстрільне відродження влаштував. Це війна, яка триває екстенційно між Росією і Україною дуже-дуже давно. Тому я думаю, що Півненко все ж таки тут, підіграючи з одного боку Зеленському, ясно, я думаю, що це намагання нащупати, що армія виконає будь-який наказ аля. Але з іншого боку, він не говорить нічого такого, щоб суперечило загальноісторичній логіці процесу.